Перший із трьох боїв, які провела в рингу чемпіонату Європи хмельничанка Ауріка Кострицька, був із Туркенею. Українка, вона в синьому, перемагає суперницю. Вона дуже хороший боєць. У другому бою Ауріка боксує з німкенею та вдруге на цих змаганнях перемагає. Вона трохи була неудобна, вона лівша була. Спортсменка розповідає, хвилювалася, бо атмосфера на чемпіонаті була напружена і не лише в рингу. Поза рингом також ніхто ні з ким не спілкувався. Для 15-річної хмельничанки Ауріки Кострицької чемпіонат Європи в Тбілісі – другі континентальні змагання. Перші в 19-му році вона виграла. Цього року спортсменка перейшла в старшу вікову групу юніорок та каже, саме це вплинуло на її результат фінального бою з росіянкою. Вона трьохкратна чемпіонка Європи. Я не скажу, що вона сильніша мене була. Вона була... Навірно, що опитніша, бо на рік старше мене, більше змагань провела. Хочеться зустрітися з нею і відбоксувати, і виграти її. Із росіянкою Ауріка відбоксувала 3 раунди по 2 хвилини кожен та поступилася. Проіграла я 5-0. Я розстроїлась, звісно, що проіграла. Один із тренерів боксерки Богдан Сенчук, який виводив вихованку в ринг, срібло чемпіонату Європи вважає успішним результатом. Ауріка зробила все, що могла. В такому віці це її перша Європа в юніорах. Я думаю, що на слідуючий рік вона також буде в юніорах і буде приймати участь в першому чемпіонаті Європи. І я думаю, що вона стане золотою призеркою. У тому, що спортсменка в майбутньому здобуде європейське золото, директор спортивної школи Олег Луговий каже, не сумнівається. Бо, додає, Ауріка та ще 2 боксерки дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Єлизавета Войвудко і Тетяна Іванова працюють системно і наполегливо. Коли вони ще прийшли такими маленькими, Аурічка взагалі була 9 років, щоб хлопці такі пахали, так як вони пашуть, по 2 рази в день, а то ще і школа була і так далі. Я просто всіх їм, наприклад, приводив, кажу, дивіться, оце буде результат. Із боксерками працюють 3 тренери, крім Богдана Сенчука, це Дмитро Лазарєв і Петро Мовчан. Все дивився через пряму трансляцію, болівали вдома, сім'єю. Бої чудові, достойні. Та додає, із дівчатами працювати простіше. Дівчата дисциплінованіші за хлопців, слухняніші, більш краще виконують поставлені ними завдання. До європейських змагань спортсменка, каже, готувалася в своїй школі. Я тренувалася тут, в Хмельницькому, їздили на спарринги в Кам'янець, тільки з хлопцями, дівчат не було. На чемпіонаті Європи Ауріка виконала норматив майстра спорту України та чекає офіційного присвоєння звання. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.